Артюр Рембо, голосівки, переклав Григорій Латник. А чорне, біле е, червоне і, зелене у, синє о. Скажу про їх таємну суть. А це корсет, його лискучі мухи пнуть, кружляючи щодня над смородом мерзенним. Це тінь затоки. Е – то пароплава путь, то білі королі льодовиків знамена. І то пурпурна кров, і посміх незбагненний, п'янливе каяття і невситима лють. У – цикли, то морів придивні коливання, то спокій пасовищ у тихому смерканні, то зморшка, борозна високого чола. О, вища є сурма, різкі незнані звуки, то тиша проміж гір, завмерлих от розпуки, то промінь із небес бускова, то стріла.